питати, яке тут свято, ти мусиш це знати. Чекай, не спіши, розкажи по порядку. Не можу я щось зрозуміти загадку. Про Воскресіння я вже знаю, а ось дивізни я ще не маю. Що це, де це, що за свято, що ти так радієш, і що за новини у серце ти грієш? Радість велика, Христос наш воскрес, життя тепер вікна зійшло нам себе. Невже ти не знаєш велику новину? Про неї спитай хоч маленьку дитину. Ну, а загадка, мій друже, проста. Треба прийняти Ісуса Христа. Серцем повір, що Ісус помирав, і гріхи всього світу на себе узяв. Бачу, мій друже, ти вірно міркуєш, як жити на свято не пожалкуєш. Іде весна, весняночка, відчиню вікно. Я маленька Емочка, до її давно. В неї я Божого сонця із небес став сказати кожному, що Христос воскрес. Принесся радостную весть. Послушайте, Христос воскрес, хвала пусть льется до небес. Да, Он воистину воскрес. Душа от радости ликует, планета наша даже ждут. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Не плачьте в этот день, друзья, помните хвалой так. Отдайте вы Ему сердца, и будет радостно всегда. Ему воскресить, я согласен, там, меня согласен, Бог воскресит. Радость, что из гроба наш Спаситель встал, детям Он и взрослым избавление дал. Он воскрес из мертвых, вся земля поет. И опять на землю скоро Он придет. Аминь.